Яким буде Папа Римський в Івано-Франківську? На розсуд компетентного журі представили ескізи пам'ятника Івану Павлу II, який розташують на одноіменній вулиці. Всього три роботи від двох скульпторів. Один витвір – білосніжна фігура понтифіка у молитовній позі. Інший автор підготував два проекти – погруддя і постать папи з голубами в руках. Ми задумали зробити Івана Павла II як служителем людям і Богу. Тобто він зображений в позі, характерній для нього, поза молитви за нас, людей, до Бога. Ідейна композиційна задумка, він зображений в стані такого духовного натхнення, добра, миру, там, спокою, гармонії. І оце от його духовне збудження я зробив за рахунок драпіровки, яка нагадує шарф, яка тримає йому руки, бо в граніті я руки не зможу так просто зробити. Оця драпіровка, вона буде тримати руки. І два голуби, які він випускає. Конкурсна комісія на роботи поглянула критично, хоча й визнала, що кожна цікава по-своєму. Основні питання стосувалися матеріалів для виготовлення скульптури, пропорції макетів та загальної композиції в контексті середовища. Адже навколишні будинки радянського зразка. Тож писати витончену фігуру у цей колорит нелегко. До того ж, фахівці звернули увагу на орієнтацію пам'ятника в умовах перехрестя. Своє слово додали і представники духовенства. Вони наголошують, що постать Івана Павла II непересічна. Тож і пам'ятник має відповідати особі святого. Відтак резюмував усі зауваження головний архітектор міста. У всіх трьох скульптурах я би не спішив їх хвалити, тому що в деталях є дуже багато цікавого, але у всіх них бракує одного і дуже важливого – цілісності. Цілісності вже отут, от в тій моделі, яка тут є, цілісності з врахуванням того середовища, в якому вони пропоновані, ті скульптури до встановлення. Отак от взяти кожного з них, він кожен з них цікавий, його можна поставити в інтер'єрі. Наступне обговорення ескізів відбудеться не менш, ніж за місяць. За цей час автори мають врахувати всі побажання та внести до проєктів відповідні зміни.